Слава Україні! Героям слава! І, власне, ну, всіх нас сьогодні, кого вночі, кого вже зранку прокинувшись, вразила ця новина, те, що росіяни таки наважилися на піти ва-банк і ось підірвали Каховську ГЕС. Ми говоримо про те, що збитки і для екології, і для економіки, і для енергетики. І, зрозуміло, так само і це частково в будь-якому випадку буде заважати для контрнаступу Збройних сил України. Але з вашої точки зору, яка сфера зараз постраждає найбільше і чому? Доброго дня ще раз. Я буду говорити за дві сфери: це енергетика і екологія, де є фахівцем. На жаль, в оборонній військовій галузі не є таким. Але перед тим, як я про це буду говорити, хочу дуже вас привітати і всю студію, всю команду 33-го каналу з Днем журналіста, оскільки ви на сьогодні все-таки є нашим інформаційним фронтом, який також тримає оборону і доносить кожному телеглядачу, кожному слухачу радіоефірів достовірну інформацію і повідомляє про те, що відбувається в регіонах України і Дякую, ми б хотіли тільки гарні новини насправді озвучувати, але на жаль, поки що маємо те, що маємо. Так, і повертаючись до енергетичної проблеми. Найбільша проблема є тут, це, звичайно, та проблема, яка пов'язана з охолодженням реакторів Запорізької атомної електростанції. На сьогодні в гарячому режимі залишається ще один реактор з шести. Я нагадаю, що від національної енергосистеми було від'єднання Запорізької атомної електростанції декілька днів тому. І тут є кризова ситуація щодо роботи резервних дизель-генераторів. І у нас залишилося декілька днів для того, щоб забезпечити цю роботу. Ми чули від МАГАТЕ сьогодні і Енергоатому про те, що наразі, підкреслюю, наразі немає критичної ситуації, але ми розуміємо, що зниження води призведе до того, що не буде водозабору з Каховського водосховища в пруд охолодження, який знаходиться в акваторії Каховського водосховища, і вода звідти може вийти через ґрунтові води або через земляну греблю, укріплену бетонними плитами. І тут буде велика проблема, оскільки кожен реактор має або в холостому режимі менше витрачати води для охолодження, дизель-генератори мають використовувати воду для охолодження, і звичайно, що той працюючий наразі реактор також потребує воду для охолодження. Наразі задіяні дві градірні. Якщо ви подивитесь на фото Запорізької атомної електростанції, це такі дві великі конструкції у вигляді труб, з яких піднімається пара. І включаємо зв'язок, чи мені... Так, зараз спробуємо... Так. Ні, чую, тепер чую, ніби треба було перечекати трошечки. Є проблема весь день зі зв'язком, оскільки поруч був прильот сьогодні вночі, і тому є проблема зі зв'язком. Отже, тут є проблема з водозабезпеченням в першу чергу атомної електростанції, і ми повинні думати на перспективу. Я не дуже сподіваюся на те, що зараз окупанти будуть опікуватись тою проблемою, щоб охолодити атомні реактори, оскільки їм зараз необхідно прокласти трубопроводи через водну поверхню, яка залишається, або той мул, який має висоту декілька метрів. І це дуже важкопрохідна місцевість, щоб прокласти якісь трубопроводи, це або пожежні рукави, або якась гофра для того, щоб подавати воду для охолодження. Тобто ви бачите, ви бачите можливість того, що ця катастрофа потягне за собою і ще одну? Абсолютно вірно. Друга – це, звичайно, екологічна катастрофа, оскільки, за даними «Укргідроенерго», лише з дамби після підриву було змито порядка 150 тонн мастильних матеріалів. Це масло, яке знаходилось в
чотирьох агрегатах турбіни, і це звичайне мастило, яке знаходилось в накопичувачах резервних для мастила. А крім того, за даними ДСНС, на сьогодні є порядка 150 тонн ще паливомасляних матеріалів, які знаходяться на потенційній території затоплення. Тобто разом ми маємо майже 300 тонн мастила, які спочатку потрапить в грила Дніпра, а потім винесуться в акваторію Чорного моря. Наступна проблема – це відходи тваринництва. За даними ДСНС, є 8 скотомогильників на території потенційного затоплення. Звичайно, що буде загибель серед домашньої худоби. Все це потрапить в Чорне море і грило Дніпра. І це призведе до, перше, замору риби, замору молюсків, замору ракоподібних і унеможливить на декілька років вилов риби в акваторії Чорного моря поблизу України. Але, дивлячись на те, які відбуваються в Чорному морі, то це і принесеться до берегів і Болгарії, і Румунії. І тобто ми можемо розглядати цю проблему як найбільшу техногенну катастрофу екологічну, яка відбулася внаслідок російської агресії для території всієї Європи. І тут треба сьогодні закликати ООН не святкувати День російської мови в ООН, а гуртувати зусилля для того, щоб цю ситуацію якомога швидше локалізувати. Крім того, є це по-третє, є проблема з питним водозабезпеченням. По-перше, Крим залишається нашою територією України, і на сьогодні вже хвилею, яка йде грилом Дніпра, зруйновано першу насосну підстанцію Північно-Кримського каналу, який постачає воду питну воду на територію всього Криму. І за моїми оцінками, оцінками багатьох експертів, тої води, яка зараз накопичена в Сімферопольському водосховищі, вистачить лише на півтора тижня для питного водозабезпечення Криму. І вже є відключення частини населених пунктів, як там Джанкою, Феодосії, Євпаторії по Криму, Автономній Республіці Крим, з питного водопостачання. І це є велика проблема, і це буде велика гуманітарна проблема через найближчі півтора тижня. Також є проблема з тим, що постраждали станції забору води для, перше, місто Кривий Ріг, друге, це місто Миколаїв, по-третє, це та сама Нова Каховка. Будуть проблеми з водопостачанням найближчих населених пунктів. Крім того, відбудеться руйнування ґрунтового шару внаслідок того, що з водосховища, і ви всі бачили там і на YouTube-каналах, і в Телеграмі, що це дуже брудна вода, вона насичена мулами, які роками накопичувались на дні водосховища, і вони вимиваються і будуть намиті на поверхню ґрунтів і городів людей, і ґрунтів сільськогосподарських угідь. І це також велика проблема, бо ці мули мають велику кількість токсичних речовин. Крім того, ми розуміємо, що на агропідприємствах зберігається велика кількість токсичних речовин. Це і засоби захисту рослин, це і добрива, які потраплять в унікальні ландшафти. Для створення національний парк – це дельта Дніпра і дельта Південного Бугу. І це катастрофа європейського масштабу, які окупанти за декілька годин зробили для нас. Це все теж і зрозуміло, і мені здається, навіть і очевидно мало би бути для них, чи розуміли вони, що вони роблять. Це ось питання умислу, чи бо є там такий варіант, зараз розглядають. Вони не думали, що настільки так спрацює активно вибухівка, що знесе усе. Але менше з тим, це поки що не нам з'ясовувати, а ось про сферу енергетики я ще хотіла у вас запитати, бо це те, що буде зараз хвилювати так само кожного українця, в нас і так дефіцит. І ми розуміємо, що Каховська ГЕС, ну, це не просто дамба, це підприємство, яке виробляло електрику. Йдеться про 300 із гаком, здається, мегаватт. 334,8. Так, чи вони були під'єднані до нашої енергосистеми зараз, і чи відчують українці те, ну, вже сьогодні, вже завтра, того, що цей дефіцит може теж, ну, знову ж таки, збільшитися?
Кожен українець відчує це, безумовно, бо це 334,2 мегаватта потужності, яка видавалася постійно в мережу і через опади, через попереднє водопілля. Ми мали постійну генерацію від цієї станції. Я лише нагадаю, що на станції працювало 8 агрегатів, один з них потужністю 53 мегаватта був зупинений через там безглузду поведінку окупантів під час перших днів окупації цієї електростанції, але інша частина була під'єднана до мережі і вона видавала електрику. Ми нещодавно в вашому ефірі говорили про те, що вже тиждень в Україні спостерігається дефіцит електричної енергії, що пов'язаний з виводом 5 з 9 енергоблоків на перезавантаження атомного палива. Мається на увазі за виключенням 6 енергоблоків, які є зараз на окупацію. Так, під окупацією Запорізької атомної електростанції. Всього зараз в Україні 9, і 5 з них виведено в ремонті, з експлуатації. Вони тобто, якраз це завантаження палива. І ми відчуємо вечірній час, оскільки в денний час нас забезпечує сонячна генерація, оскільки маємо гарну погоду, сонячні дні, мало опадів. Але з вечірнім часом з 19 до 22, можливо, вже і сьогодні ми, особливо ці південні регіони, вони відчують цю проблему на собі, нестачу генерації.